Зустрічай програму «Персональний бонус» на Ашан.ua та у мобільному додатку. Авторизуйся у особистому кабінеті. Обирай товари, що тобі до вподоби. У кошику ти побачиш свій кешбек. А також розраховуйся бонусами за покупки на сайті або у мобільному додатку. Пропозиція тижня. Ноутбук Acer Aspire 3 за ціною 9999 гривень. Твої додаткові 500 бонусів на картку Ашан. Ашан з тобою в кожному моменті.